І через 35 років на ЧАЕС працюють люди. Кілька тисяч фахівців стежать за рівнем радіації, перевозять використане ядерне паливо у сховища та дезактивують обладнання. Лише у 2000-х почалося виведення Чорнобильської АЕС з експлуатації, а 2016-го четвертий енергоблок надійно сховали під захисним укриттям. Ця металева рухома конструкція стала найбільшою на планеті. Наша Христина Величанська побачила її на власні очі, а також побувала у приміщеннях, де 26 квітня 86-го року страшна радіація вбивала людей. Спецрепортаж. Він веде до усіх енергоблоків і має протяжність майже кілометр. Двигаясь по этому коридору, ми упремся з вами в двері, це вход, четвертий блок. У ніч аварії цим шляхом виходили уражені радіацією працівники. Користуються ним і досі. Єдине, після катастрофи всі стіни зашили алюмінієм і прозвали «золотим». Це було зроблено для того, щоб знизити дозові нагрузки на персонал. Щоб потрапити на ЧАЕС, вдягаємо білий одяг, обов'язкова маска від радіаційного пилу. У кожного дозиметр. На цьому моніторчику ви можете бачити дозу, яку ви отримаєте в будь-який момент. Дозволена доза для вас складає 0,1 мілізіверта за весь день. Золотий поступово змінюється обдертим коридором. Ідемо швидко, щоб менше опромінюватись. Всього за 20 метрів звідси саме пекло. Ося бетонна стіна відділяє нас від зруйнованого реактора. І ось він – щит управління четвертого блоку. Звідси й керували реактором у ніч аварії. От ви бачите робочі місця персонала, кнопка АЗ-5, щоб зупинити реактор. По команді начальника зміни блока кнопка «Ніч 26 апреля» була нажата. А потім пролунав вибух. Приміщення щита управління вціліло, довелось лише зняти уражене обладнання. Залізний каркас залишили. Здесь і зараз доволі високий фон, да? В окремих зонах він може досягати 20 мілізівертів в час. 35 років після трагедії, та Чорнобильська станція не спорожніла. Працює 2300 людей. Сергій Перекваш тут з 84-го. Я до 2000 року працював мастером по ремонту реактора. Тож дозволяє нам по ньому пройтись. Оцей верх апарата, починається активна зона 4-5 метрів під нами. З 2000-го жоден енергоблок ЧАЕС не працює. Тепер атомники виводять станцію з експлуатації. Уже звільнили три реактори від відпрацьованого ядерного палива. Залишився останній, четвертий блок, який 2016-го заховали від очей під тоннами сталі. Тепер чи не найвпізнаваніший об'єкт станції – це гігантська захисна арка. Нове укриття настільки велетенське, що всередині можна сховати статую Свободи, а завширшки таке, що можна вмістити колізей. Під час будівництва використали стільки металу, що вистачило на три Ейфелеві вежі. І це поки найбільша на планеті рухома конструкція вагою у 36 тисяч тонн. Рухома, бо через велике опромінення 10 тисяч інженерів та будівельників позмінно зводили її на відстані. І лише потім готовою конструкцією закрили радіаційного монстра. Це вже його другий дах. Перший саркофаг на межі обвалу. До 2023 року у нас срок експлуатації старого об'єкта укриття. К этому времени необходимо провести демонтаж нестабільних конструкцій. Всередині енергоблоку 200 тонн залишків ядерного палива. Поки науковці думають, як його вилучити в умовах шаленої радіації. Чомусь всі вважають, що будівництво безпечного конфайменту – це якась завершальна стадія, завершальний етап в перетворенні об'єкта укриття. А насправді це тільки початок великої роботи. Поки ж персонал безперервно контролює рівень радіації. І у реакторі… Назовіть максимально. 1826 рентген в час. І у просторі під аркою. Хороша новина, він повільно, але зменшується. Ближе к реактору до 100 мікрозіверт, там, куди у нас обычно приходять екскурсії, це порядка 40 мікрозіверт. Це приблизно в 3 рази превышає природний фон. Там можна працювати, ну, відповідно, обмежуючись часом. Працівники ЧАЕС постійно серед невидимої радіації. Уже звикли не розлучатись з дозиметром. Їх перевіряють кожен місяць. І нам пишуть дозу. Ми за нею розпишемося в журналах, щоб до кінця року він не перебрав 2
рентгена на рік. Та це не зупиняє їх. А хто ж це розбере без мене? Саме від атомників, науковців і, головне, посадовців уже сьогодні залежить, чи стане колись Чорнобильська станція безпечною для світу. Христина Величанська, Владислав Пустовіт, «Факти», ICTV. Підписуйтесь на канал «Фактів» ICTV у Ютуб та стежте за найактуальнішими і найоперативнішими новинами з України та світу.